Булінг у школах, дитяча безпритульність, вживання лікарських препаратів та як поводитися з незнайомцями і захистити себе. На такі теми говорять зі школярями Кам'янського. Аби навчити дітей протистояти загрозам, у місті об'єднали зусилля департамент з гуманітарних питань міськради та правоохоронці. Проводять у школах зустрічі, розглядають конкретні ситуації та обговорюють актуальні теми. Профілактичні уроки вже пройшли у 12 навчальних закладах. До кінця року планують охопити всі школи міста. Вже 3 місяці працівники ювенальної превенції Кам'янського зустрічаються зі школярами та спілкуються про те, що їх тривожить. У департаменті з гуманітарних питань міськради кажуть, мають чіткий план зустрічі за конкретними темами. Їх запропонували освітні заклади, визначивши актуальні. Серед них булінг та кібербулінг, вживання психотропних речовин. Зокрема, з другокласниками 5-ї школи поліціянти поговорили про безпечну поведінку. Ми розповідаємо про те, як безпечно себе поводити в суспільстві, як себе поводити в школі. І в цій темі ми розповідаємо дітям про булінг, про те, що не можна його вчиняти, і як себе поводити, коли ти стаєш жертвою булінгу. Серед інших тем, на які звертають увагу працівники ювенальної превенції, як поводитися з незнайомцями, безпритульність дітей. Зі старшокласниками розбирають конкретні життєві ситуації, з молодшими зустрічі проходять в ігровій формі, аби було цікаво і зрозуміло. Твоя безпека. Тут написано, що не можна робити. Якщо ти сам удома, не можна відкривати двері. А за цукерочки я зрозуміла те, що якщо тобі щось скажуть там, то не треба брати. Вдруг там якийсь яд, тебе заманюють. Правило там, де не можна брати якісь речі, бо вони можуть бути з якоюсь отравою чи бомбою. Такі профілактичні розмови зі школярами правоохоронці проводять щомісяця. На сьогодні вони вже побували у 12 школах Кам'янського. Для нас важливі такі зустрічі, тому що вважаємо це найдієвішим засобом профілактики, адже одна справа, коли розповідає вчитель, класний керівник на виховній годині проблему, скажімо, тої ж безпритульності чи безпеці в інтернеті, і інше, коли представник, фахівець поліції з прикладами. Я думаю, це буде для дітей найбільш переконливо, і вони краще реагують на людей зі сторони, ніж тих самих вчителів, яким трошки, можливо, тут піднадоїли. У департаменті з гуманітарних питань міськради кажуть, отримують схвальні відгуки про зустрічі як від дітей і батьків, так і педагогів. До кінця року уроки про дитячу безпеку проведуть у всіх школах міста. Анна Агієва, Сергій Солюма, Open News, телеканал «Відкритий».